Україна перемогла на Євробаченні. Колектив «Калуш Оркестра» із Прикарпаття тріумфував на головній європейській сцені. Хлопці, ризикуючи, що їх можуть дискваліфікувати з конкурсу, звернулися після виступу до глядачів із закликом допомогти Маріуполю. Нагадаємо, у складі колективу, крім хлопців з прикарпатського міста Калуш, є учасники з Волині, а також Влад Курочка з Коломиї, усім відомий як «Килиммен». Ми це зробили. Перемозі Калуша на Євробаченні. Радіючи не в усьому світі, під час оголошення результатів не стримувались ні глядачі перед телевізором, ні очевидці події наживо. Україна виграла! Україна виграла! Євробачення 2022! Окремої уваги вартує і реакція коментатора Євробачення Тимура Мірошниченка. Україна переможець Євробачення 2022! Україна! Перемозі України радіють навіть учасники Євробачення з інших країн та співають Стефанію. Стефанія, мама, мамо, Стефанія. Стефанія, Стефанія, розвітає молитву на землі. Стефанія, маму, маму, Стефанія. Переможці Євробачення кажуть, це здобуток кожного українця. І цю перемогу присвячують захисникам країни. Це реально був історичний день, і ця перемога реально дуже важлива зараз для України. Тому велика подяка кожному, хто приклав руку, хто допоміг, хто передав інформацію, хто проголосував. Це наша спільна перемога. Слава Україні! Учасник колективу «Калуш» Влад Курочка з Коломиї, відомий як «Килиммен», каже, підтримку кожного відчували. Дуже дякую. Обов'язково всі відповім на протязі деякого часу. І обов'язково з усіма поспілкуюсь, хто нас підтримував. Слава Україні! Кришталевий трофей Євробачення переможці планують продати на благодійному аукціоні, а виручені кошти спрямувати на потреби Збройних сил України. А тим часом на знак подяки колективу «Калуш Оркестра» відомі українські бренди додають до своїх логотипів зображення рожевої панамки, а «Укрпошта» планує випустити марку, присвячену перемозі України на Євробаченні. Оригінально підтримала «Калуш Оркестра» і «Укрзалізниця». Тепер потяг «Київ Івано-Франківськ» називається Стефанія. Стефанія експрес номер 43 Київ Івано-Франківськ відправляється з другої колії. Щасливої дороги, пасажири.